Усім привіт! Мене звати Тетяна. На цьому тижні нового майстер-класу не буде. Мені потрібен невеличкий перепочинок, тому я вам просто вирішила зняти огляд однієї із своїх лялечок. Це равлик Тутсі. Цього равлика я купувала в японському інтернет-магазині Studio UO. Це один і той самий виробник, який виготовляє і ось таких жабок. У цьому магазині головна Ванда, а всі інші ляльки, які там представлені, це її друзі. У цієї ляльки рухаються руки, рухаються ноги, голова може повертатися, але при повороті утворюється ось така шпарина. Тому я завжди тримаю голову лялечки прямо у світле майбутнє. Я не знаю, чи це так повинно бути у всіх лялечок, чи це мені одній не пощастило, але коли Тутсі стоїть ось так, проблем ніяких немає. Якщо я хочу трошечки нахилити тулуб, щоб вона ось так стояла, лялька завалюється, тому що, не дивлячись на те, що ноги великі, бачите, як вони стоять при нахилі. Тому тільки ось така поза. Лялька продається в комплекті з такою зйомною хатинкою. Єдине, що я не пам'ятаю, чи була якась в комплекті стрічка чи шнурок, щоб прив'язувати, але я придумала ось такий спосіб. Я приклеїла еластичну стрічку і приклеїла ось таку застібку. Виглядає дуже гарно. Знаю, що деякі люди, купуючи такий комплект, розфарбовують хатинку. Я поки що не наважилась цього зробити. Ось так виглядає. Мені дуже подобається ця застібка у вигляді сердечка. Красиво, правда? Зараз я вам покажу деякі одежинки, які я шию на цього равлика і продаю за кордон. Це ось такі сандалики. І в тон до них я пошила ось таку сукню. Велика перевага цієї ляльки в тому, що у неї не об'ємна голова і можна пошити ось такий сарафан, який одягається через голову. Ось так. Ще отут є така сама синя сукня. Я не втрималась, щоб не показати її вам, і не втрималась, щоб не поставити поруч Ванду, адже у них сукні з однакової тканини. Вони дійсно подружки. Вам може здатися, що сукенка, яка зараз на Тутсі, трішки закоротка, і це так і є, тому що спочатку я її шила для Ванди, але потім мені захотілося приміряти її на Тутсі, і, о чудо, вона підійшла. У дівчат абсолютно різна анатомія, але інколи мені вдається пошити вироби, які можна одягати і на одну дівчину, і на другу. Ну, а ось це взуття, яке я пошила за таким же принципом, як я шила взуття для ляльки Паула Рейна у одному із моїх майстер-класів. Так що цей принцип годиться абсолютно для любої ляльки. Ну і ось вам трішки Ванди в такій самій сукні. Ще у Ванди є сукні із такої ж самої тканини, але іншого фасону. Я обожнюю цей комірець. Вважаю, що він у мене вийшов дуже гарний. Що скажете? Для того, щоб утримувати інтерес моїх покупців до моїх виробів, доводиться придумувати щось нове і геніальне. Але у мене дуже багата фантазія, і для втілення моїх ідей мені може не вистачати лише часу. Ось так комбінезон виглядає ззаду. Це, якщо хтось хвилювався, куди подівся хвостик. Для нього є спеціальний отвір. Ну і хоч відео більше присвячено Тутсі, але я не можу не показати вам Ванду у ось такій от шубці. Шуба на підкладці. Підкладка
не тільки на тілі, а і в рукавах. Шити такий виріб достатньо складно, але і є свої плюси, якісь невеличкі недоліки хутро приховує. Шубок таких я пошила доволі багато і продала багато, але поки що більше шити не хочу, бо дуже не люблю робити повтори. Ось такі комбінезони я ще шила для моїх лялечок. Перепрошую, що у Ванди не підходяще за кольором взуття, якось у мене не знайшлося того, що потрібно. Якось я шила комбінезон для Тутсі, він був подібний на цей, але ззаду я зробила обрамлення, виглядало приблизно ось так. Але цей комбінезон вже давно в Америці, а новий такий я не шила. Хочу показати, що мої речі з виворітної сторони виглядають теж достойно, ніде не стирчать нитки, все гарно оброблено. Я пишаюся тим, що роблю якісно свою роботу. А на цьому я завершую свій огляд. Поставте моєму відео вподобайку і напишіть, яка лялечка вам більше подобається – Тутсі чи Ванда. Найближчим часом я хочу придбати 2 нових ляльки. Тіло у них буде як у людини, а голова буде як у тваринки, якої саме не скажу, але ви можете спробувати вгадати, написавши про це в коментарях. Якщо ви вгадаєте, я напишу, що так, вірно, так і є. Дякую за перегляд. З вами була Тетяна. Бувайте!